Прийняття цього закону забезпечить реформування системи надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців та зробить послуги відкритими, прозорими й оперативними. Кількість документів та процедурних дій потрібних для отримання адміністративних послуг мінімізується. Всі повноваження передаються органам місцевого самоврядування після 30 квітня, крім питань з легалізації громадських формувань. Що стосується реєстрації політичних партій, то тут зміни такі. Згідно з закону законом, для того, щоб реєстрація нової політичної партії це юстиції, то ця партія повинна заплатити 140 мінімальних зарплату. Це десь 192 тисячі на сьогодні, тоді може пройти державну реєстрацію. Якщо ця сума не буде проплачена. Мінюз відмовив державній реєстрації політичної партії. У місті успішно впроваджено пілотний проект з надання управлінням юстиції апостилів людям, які звертаються до відділів РАКСУ за легалізацією своїх документів. Приїжджає сюди людина, хоче працевлушуватися, або заключити да? Документи, які на іноземний мові. його приводять. Ми представили послуг, людина має право проводити всі правочини на території України, таке, то е, вже буквально за півтора місяця да, е, звернулися два відділи вже більше 150 осіб. І, там же термін даються для того, щоб мутвічі ну, в суток може, якщо треба перевірка, то більше, ну факт, ми стараємося для того, щоб термін був зужений і людина могла отримати. Нещодавно Центр політико-правових реформ зробив вибіркове дослідження громадської думки про якість роботи органів реєстрації в Україні. Дніпропетровщина серед кращих на фоні про їх областей, навіть міста Києва, то Дніпропетровська область, от орган державної реєстрації. Ми не буду халися, але ну, все-таки ми займаємо перше місце, тому що ми люди доступні для громадян, і ми працюємо для них, для того, щоб було і зараз рішається вопрос, Ми розглядаємо для того, щоб скорочений термін, щоб черги не було, щоб були всі вимоги, всі умови, для того, щоб людина могла прийти, отримати всі ті адміністративні послуги і піти.